contre les alvéoles, contre la colle les uns les autres, contre le doux les uns les autres. Cactus. Flamme de la noirceur, impétueuse mère des dagues, racine des batailles s'élançant dans la plaine. Course qui roule, rampement qui bout, unité qui fourmille, bloc qui danse, un défenestré s'envole, un arraché de bas en haut, un arraché de partout, un arraché jamais plus rattaché. Homme arc-bouté, homme au bond, homme dévalant, homme pour l'opération éclair, pour l'opération tempête, pour l'opération Saguet, pour l'opération harpon, pour l'opération requin, pour l'opération éclatement. Homme non selon la chair, mais par le vil et le mal et les torches intestines, et les bouffées et les décharges nerveuses, et les revers et les retours et la rage, et l'écartèlement et l'emmêlement, et le décollage dans les étincelles. Homme, non par l'abdomen ou les plaques fessières ou les vertèbres, mais par ses courants, sa faiblesse qui se redresse au choc, ses démarrages, homme selon la lune et la poudre brûlante et la kermesse en soi du mouvement des autres, et la bourrasque et le vent qui se lève et le chaos jamais ordonné, homme tout pavillon dehors, claquant au vent bruissant de ses pulsions, homme qui rosse le perroquet, qui n'a pas d'articulation, qui ne fait pas d'élevage, homme bouc, homme à crête, à piquant, à raccourci, homme à huppe, galvanisant ses haillons, homme aux appuis secrets, fusant loin de son avilissante vie. Désir qui aboie dans le noir et la forme multiforme de cet être. Élan en ciseaux, en fourche, élan rayonné, élan sur toute la rose des vents. Au bruit, au rugissement si l'on donnait un corps, au son du balafon et à la foreuse perçante, aux trépignements adolescents qui ne savent pas encore ce que veut leur poitrine qui est comme si elle allait éclater, aux saccades, aux grondements, aux déferlements, aux marées de sang dans les artères tout à coup changeant de sens, à la soif surtout, à la soif jamais étanchée si l'on donnait un corps. Âme du lasso, de l'algue, du cric, du grappin et de la vague qui gonfle, de l'épervier, du gnou, de l'éléphant marin, âme triple, âme excentrée, âme énergumène, âme de larve électrisée venant mordre à la surface, âme des coups et des grincements de dents, âme en porte-à-faux, toujours vers un nouveau redressement. Abstraction de toute lourdeur, de toute langueur, de toute géométrie, de toute architecture, abstraction faite, vitesse. Mouvement d'écartèlement et d'exaspération intérieure, plus que mouvement de la marche, mouvement d'explosion, de refus, d'étirement en tous sens, d'attraction malsaine, d'envies impossibles, d'assouvissement de la chair frappée à la nuque, mouvement sans tête, à quoi bon la tête quand on est débordé, mouvement des replis et des enroulements sur soi-même en attendant mieux, mouvement des boucliers intérieurs, mouvements à jets multiples, mouvements résiduels, mouvements à la place d'autres mouvements qu'on ne peut montrer mais qui habitent l'esprit, de poussière, d'étoiles, d'érosion, d'éboulements et de vaines latences. Faites de tâches, gamme des bras, mouvements, on saute dans le rien, effort tournant, étant seul on est foule, quel nombre incalculable s'avance, ajoute, s'étend, adieu fatigue, adieu bipède économe, la station de culée de pont, le fourreau arraché, on est autrui, n'importe quel autrui, on ne paye plus tribut, la foulée désormais à la longueur de l'espoir, le saut à la longueur de la pensée, on a 8 pattes s'il faut courir, on a 10 bras s'il faut faire front, on est tout enraciné quand il s'agit de tenir, jamais battu, toujours revenant, nouveau revenant, tandis qu'apaisé, le maître du clavier feint le sommeil. Дякуємо, Олів'є. Отже, переклад Олега Жупанського. Супроти альвеол, супроти клею, приклеювання тих до тих, ніжності тих до тих. Кактус. Вогни хижості, навальні матки, кінжалів, кореневища битв рвуться на просторище. Біг, що плазує, плазування, що летить, єдність, що кишить, брила, що танцює. Хтось викинувся з вікна і нарешті летить, ривком вниз, вгору, ривком зусібіч, ривком, що нічим не зумовлений. Людина-арка, що підпирає людину в стрибку, людина, що котиться вниз, людина для блискавичної дії, для буремної дії, для дії дотиком, для дії гарпуном, для дії акулою, для дії стражданням. Людина не коштом тіла, а коштом порожнечі зла
І з внутрішнього вогню, і поривів, і нервових нападів, і лихоліть, і крутих зламів, і люті, і заперечувалих почувань, і плутанини, і злету в іскрах. Людина не коштом черева і плям на сідницях, а коштом рухів своєї слабкості, що відроджуються у струсах своїх від'їздів. Людина коштом місяця і палаючого пилу, і народного ярмаркового гуляння сама від себе в русі з іншими, коштом буревію і одвіку безладного хаосу. Людина, всі прапори назовні тріпочуть, на вітрі рвійно лопотять. Людина, яка лупцює папугу, котрій бракує артикуляції, яка не розводить тварин. Людиноцап, людина з гребенями, шпикачками, ракурсами, людина одуд, яка штучно оживляє своє лахміття, людина з потаємними підпорами тане, безшелесно злітає і летить якнайдалі від свого упослідженого життя. Жадання, що волає з пітьми, різнолика подоба цієї істоти. Поривання ножиць, роздоріж, поривання променисте, поривання на будь-якій розі вітрів, у лементі, у риканні, якщо його наділяють якимось тілом, у звуках цимбалів, у пронизливому бурінні, у тупотінні підлітків, котрі ще не відають, чого прагнуть їхні груди, які здаються ось-ось вибухнуть у різких поштовхах, у гримотіннях, у прибоях, у припливах, у відпливах крови, у серці, у спразі, особливо у спразі, у невтоленній спразі, якщо її у щось втілюють. Душа аркана, водоросли, оковитої, гака і хвилі, що насувається, яструба, перепелятника, моржа, морського слона, душа троїста, ексцентрична, несамовита, збуджена душа ларви, яка вгризається в поверхню, душа ударів і скреготу зубів, душа завжди непевна перед новим відродженням. Абстрагування від будь-якого тягаря, від будь-якої млости, від будь-якої геометрії, від будь-якої архітектури, абстрагування вчинене блискавично. Рухи суперечливих почуттів і внутрішньої люті більш ніж рухи ходи. Рухи, вибухи гніву, протесту, розтягування в різнобіч, нездорові потяги, неможливі бажання, вгамування тіла, що його вдарили по потилиці, рухи без голови. Навіщо голова, коли перейдено межу? Рухи зморшок і звивань у самому собі, і внутрішні обереги, рухи в численних пориваннях, рухи замість інших рухів, яких не можна відтворити, але які живуть у свідомості праху, зірок, ерозії, обвалів і марнотних приховувань.